Stara plebań, piękny, bardzo malowniczy budynek, wniesiony w latach 30. Niewielki, ale bardzo uroczy. Niegdyś, gdy jego zobaczyłem pierwszy raz, to stał dla mnie symbolem takim okresu międzywojennego. O tym, jak to budowano, jaka była estetyka. Teraz pokażę jeszcze, to jest bardzo ciekawa pamiątka. Zachowana tablica, o której już mówiłem. Niewiele coś, czegoś takiego pozostało w naszym kraju. Dlatego jest bardzo ciekawa pod tym względem. Teraz, jak powiedziałem, tu mieszkają ludzie. Ludzie, którzy dbają o historię, o zachowanie. Показали мне духовку, которую зналяли. Духовка запевне по ходе с костела. Ну, костел стоит обок. Запевне с костела. Застала негдесь выжечена. Сейчас покажу. Может кто-то будет видеть, где была выпродукована. Так, то костел выгляда. Там те стоны, стоит самоход. Вот тут лежит духовка. Есть та духовка с места Вости. Добжехов. Не знаю, на правда, где то есть. Не помню, чтобы что-то подобное было тут недалеко. Может быть, есть привезено. Теж можна було знайти цеглу, пільчатку. Не вім, направді так. Огульне в нашому то краю така цегла була продукована до кінця 18 віку, а вже в 19 віку була змінена на продукцію таку фабричну, більш фабричну. Для чого тут є така, чи то є просто локальне застала давня традиція є ще робити ренчну духовку. Ні, а може є просто якісь сліди від старшого часу, від чеснішого. Ну, на тим опущу терен костіла, подвуже костільнього, і поїдем покажем ще одну садибу, яку тут знайдуюся в Лоцку. Теж дуже занедбана, як всюди, то у нас, але теж пінкна, припоміна нам о чеснійших часах. Їдемо далі. Старий двор. Радше, може, дворик в Лоску. Є такий невеликий, дуже типовий. Запевнюю, теж застав знесений в 19 віку. Це навіть не так вигляд архітектонічний. Тяжко в то увіжить, але ще, може, 15 років тому то був в цілості вжитечний. Знайдувалося тут при школі. Ну, зараз то ж нема. Хіба і школи нема потреби в предшколю. Ні, може, за ледві кілька дітей зараз мешкає в тим Лоску. І так то вигляда зараз. Барза в крутким часі все то нищися в цілості. Так, іде ми. Припоміни мені подружних, где-то там в Мексике, в джунглях Мексики, где шукали позасталости цивилизации индейцев, индейчиков. Припоминают мне какие-то подружи европейчиков, где-то там в Америке, центральной, чи полудневой, чи может Індії. Ось такий дворик. З тамтої сторони є знищений, нема дві, хтось знищений окна, а з тамтої сторони, то я вім, що є завалений дах, і, напевно, недовго то пристої вести. Так, там би ще показати ще один будинок стої, від давнього зісполу дворського. Мусимо повручити честь нецо
niżej, bliżej do wody. Pozostałości parku przysiedzibnego dworskiego parku. Stary swironek dworski. Podejdziemy do niego od strony tylnej. Bardzo jest charakterystyczne podmurowanie. Niegdyś tu od strony przedniej znajdowała się galeria. Jeszcze pamiętam jej pozostałości. Teraz już nie ma nic. Jak dwór, to również XIX-wieczny budynek. Czeka na swój los. Na tym chyba wszystko. Musimy opuścić Lock, żeby pojechać w podróż dalszą. Droga jest wielka. Jest wielki kraj, wielki teren, wiele pamiątek przeszłości, wiele wspomnień. Wiele pięknych krajobrazów. Wszystko to będzie w naszym blogu. Do widzenia.